Отож, сьогоднішня тема. Радий ще раз всіх сьогодні бачити, чути. Сьогодні в нас тема – система спонсорування, система пошуку людей і найважливіші моменти, які якраз пов'язані з тим етапом першої зустрічі, етапом другої зустрічі і всі важливі моменти, які потрібно знати і потрібно якісно використовувати. Добре. Отож, переходимо до презентації. Я по ходу діла говорю. Якщо будуть якісь питання, буду задавати вам їх в ефір, так, ви будете в чаті відписувати. Задавайте свої запитання, пишіть коментарі, щоб я по ходу діла на це все відповідав. А в кінці ще будемо мати час на обговорення всіх таких питань, які ще будуть в процесі виникати. Поставте плюс ще раз, щоб я вже точно знав, що мене чути добре. Так, поставте плюсики, що все окей зі звуком. Так, Валентин показує, що добре. Так, колеги. Решта? Чути. Показують, що чути, все окей. Добре. Отож, переходимо до нашої презентації. Ага, чекайте, я перед цим мав... Це все дуже добре, але я мав показати вам екран. Зараз демонструю вам екран. Хорошо. Добре, є. Отож, система рекрутингу. Угу. Супер. Добре. Що нам потрібно робити в рекрутингу? Насправді нам потрібно робити, скажімо так, ідеально. Ідеально, прекрасно вміти робити три кроки. Перше. Крок запрошення на зустріч. Друге – проведення презентації бізнесу і заповнення фінансового аналізу. А тут ще буде момент консультації і підключення до системи навчання. Оце все, що нам дуже добре треба вміти і знати, і робити. Етап запрошення на зустріч ми сьогодні говорити не будемо. Етап контактування, етап поділу бази даних на 4 категорії. Ми це сьогодні пропустимо, тому що ця тема, в принципі, не є велика, і всі ви вже її добре знаєте, так, етап контактування. Сьогодні ми будемо більше говорити сам процес вже якраз презентації, так, як відбувається презентація, і процес підготовки, так, що нам потрібно вміти знати, і які інструменти нам потрібно використовувати. Статистика. Яка наша ціль? Так? Наша ціль наступна. Довести ефективність нашої роботи до 20 дзвінків, з них, щоб відбувалося 5 зустрічей і хоча б, щоб один партнер підключався в бізнес. 25-1. Що на це все впливає? На це все впливає два чинники. Перше – це наші навики, тобто наскільки ми це добре вміємо робити. Наскільки добре ми вміємо дзвонити, наскільки добре ми вміємо проводити зустрічі і наскільки добре ми вміємо запускати партнерів в бізнес. Три етапи. Тобто навики. Навики звідки беруться? От на вашу думку, напишіть в чаті, звідки беруться навики? Їх десь прочитати можна, чи вебінар послухати. Звідки беруться навики? Напишіть, будь ласка, в чаті. Так, але я не знаю, чи мені буде показувати, чи ні. Я не знаю, чи мені буде показувати, чи не буде показувати. Ага, чат мені не показує. Опа. Досвід. Я би ще би додав. Найбільш навики тренуються в практиці. Тобто, якщо ми хочемо максимально мати навики, нам потрібно максимально мати практики. Чим більше ми практикуємося, чим більше ми це все проводимо, особливо, якщо ми ще потім робимо аналіз і працюємо над помилками, то навики в нас стають все краще, краще, краще. Ну, це так, як в будь-якій сфері, будь-якій. Хочеш навчитися добре плавати, то треба плавати. Хочеш навчитися добре
я не знаю, грати на фортепіано, то треба грати на фортепіано спочатку, просто грати, а потім поступово-поступово працювати над помилками. Ну і, звичайно, сила пропозицій. Наскільки ми вміємо подати добре нашу пропозицію, наскільки ми вміємо її продати, цю пропозицію. Добре, поїхали далі. Регулярність. Звідки взялося оця зелена плата? Хай буде. Регулярність. Кожного дня два дзвінки протягом 5 років. Так, ми вже про це не один раз говорили, що дійсно великий успіх в нашій справі. Великий успіх, це я маю на увазі не вихід на дохід навіть там $1000 чи 2000. Це дійсно великий успіх в нашій справі. Для того потрібно 10 тисяч годин, для того потрібно 5-7 років активної праці. Так от, якщо робити кожного дня два дзвінки протягом 5 років, то ви точно досягнете успіху. Точно. Два дзвінки протягом 5 років. Регулярність – саме важливіше. Як в спорті, якщо я хочу накачати собі м'язи, мені потрібно робити мало, але постійно. Кожен день. Добре. Поїхали далі. Ціль зустрічі. Так? Колеги, от питання до вас. Яка ціль зустрічі? Яка ціль нашої зустрічі? Напишіть, будь ласка, в чаті, яка ціль зустрічі? Микола каже, ціль зустрічі на продати бізнес. Зараз ми подивимося, наскільки це правильно. Ну, ідеї. Яка ціль нашої зустрічі з людиною? Продати бізнес, продати страховку, кажуть тут. Практика, зробити пропозицію. Так. Добре. Які ще будуть ідеї? Допомогти людині. А в чому допомогти? Допомогти розібратися, запросити на другу зустріч. Окей. Багато хто думає, що і так і робить, і на це фокусується, що задача зустрічі – це рекрутувати, продати бізнес, закрити угоду будь-якою ціною. Зробити так, щоб людина пішла до тебе в бізнес. Будь-яким способом. Не зовсім це і правильно, скажімо так. Чому? Ну, причина дуже проста. Якщо ви будете використовувати, сьогодні до мене подзвонила одна знайома і каже, така хобі-консультант, я їх так називаю, хобі-консультант, яка і працює, і не працює. Вона каже, Тарас, скажи мені фішку. От скажи мені фішку таку, щоб от я маю йти до свого там знайомого. От скажи мені таку, от, що 100%, щоб я йому так трісь і все. І він став клієнтом. От я знаю, що йому треба страховку. Я хочу, що мені йому сказати, що мені зробити. Отак одною фразою, щоб я йому так дала, щоб він все. Так от, задача трошки інакша при зустрічі нашої з людиною. Вона звучить наступним чином. Зрозуміти те, яким чином ви можете вирішити проблеми кандидата за допомогою своєї пропозиції і показати їй це. Тобто, що нам потрібно зробити? Перше, знати проблеми цієї людини, чи вони взагалі є. І ми по нашому опитувальнику, так, аналізу потенціалу, ми взнаємо, чи є в неї якісь проблеми, чи їй щось взагалі потрібно. Потім вирішити, зрозуміти, чи ми своєю пропозицією можемо їй допомогти. Якщо можемо, то показати, як ми це можемо зробити. От і все. Тобто, насправді, зовсім все по-іншому. Коли я йду з ціллю будь-що закрити людину, будь-що їй продати, будь-що її зарекрутувати, любим способом і так далі,
в мене, як правило, з'являється страх. А що буде? Ой, якщо він мені відмовить? А якщо він там мені щось почне задавати? А як працювати з запереченнями? Як мені опрацювати заперечення? А потім люди перестають трубку брати. А як зробити так, щоб він там потім від мене не шарахався? І так далі. Насправді, все дуже просто вирішується. Якщо я не ставлю собі ціль будь-що зарекрутувати, якщо я собі ставлю ціль відкрити ту людину, тут так і є, далі написано, відкрити відносини. Відкрити відносини – це означає зробити так, щоб ти ще міг потім після цього робити наступні кроки з цією людиною, щоб ти ще міг з нею зустрічатися, щоб ти ще міг з нею говорити, щоб вона тебе нормально після цього сприймала. Тому що ми знаємо оці цикли. Так? Роман є з нами сьогодні. Рома, скільки часу Валентин тобі розказував про ОВБ і через скільки ти почав працювати? Інші. Тарас Хомен тут є з нами. Да? 8 років клієнт. Катя рік часу клієнтка. Якщо моя задача була би з самого початку впихнути будь-що, впихнути будь-яким способом, скажіть за все, мені би тебе не вийшло б відразу, тому що люди до цього ще на даний момент не були готові, та їм цього не треба було на даний момент. Зараз вони би тут би не були. І, можливо, вони би трубки би не брали, і навіть свої договори би не платили. Тому що я їх би так би достав, скажімо так, грубо, що вони би просто би цього би робити би не хотіли більше. Тому це дає легкість нашої роботи. Легкість і задоволення від того, коли ми просто говоримо з людиною, питаємо її, чи їй взагалі щось хочеться, чи вона щось хоче, чи що вона хоче. Потім визначаємо для себе, чи ми можемо їй допомогти. І чим ми можемо їй допомогти, чим ми можемо вирішити її проблему. І запропонувати їй це. І якщо вона скаже ні, наша задача закінчити з відкритими відносинами. Закінчити це означає, що ми поставимо 3 крапки і скажемо, окей, добре, ми ще з тобою поговоримо через півроку. Ну, надіюся, що тут все зрозуміло. Я би хотів, щоб ви це собі взяли, тому що це спрощує дуже сильно ваше відношення. Ви легше напрягаєтесь, ви легше це все робите. І немає таких страхів йти до людей, тому що я ще чогось не знаю, які то техніки, а як то продавати, а які то фішки знати, а як то, може то мені якесь NLP там застосовувати, чи ще щось. Того всього не треба, ми довгострокову співпрацю будуємо, а не на один раз. Добре, чесне запрошення – це основа для успішної презентації. Чесне запрошення – це основа для успішної презентації. Чесне – це те, про що ми з вами вже говорили. Чесне – це означає, що я нічого не домальовую, не приукрашую, не перебільшую, не обманюю. Я кажу так, як воно є. Якщо я знаю, що треба 5-7 років людині відпрацювати, то я так і їй кажу. Друже, тобі треба буде 5-7 років відпрацювати. Активно. Якщо я скажу, що я шукаю працелюбних, працездатних людей, які готові багато працювати, які люблять працю, ну, тому що тут так і є, тут інакше не буде. Тут ті люди, які хочуть халяви, це не для них. Для тих людей, які хочуть халяви, це тут нема місця. Це чесно. Добре. Поїхали далі. Бачите, вже зелені ці штучки пропали. Не знаю, чи ви їх бачили чи ні. Фактори, що впливають на результат презентації на 20%. Фактори, що впливають на результат презентації на 20%. Тепер дивіться, що є важливо, але не дуже. Тобто далеко не дуже. Перше. Місце проведення зустрічі. Важливо, щоб було тихо, чисто, комфортно. Наступне. Ваш зовнішній вигляд. Свіжий, діловий, охайний. Наявність інструментів. Буклети, блокноти, продукти. Оце все має бути. Але це все впливає на результат тільки на 20%. Що впливає на 80%? На 80% результату впливають наступні речі. Перше, ваш емоційний настрій. Дуже просто, неймовірно важливо. В якому емоційному настрої ви підходите до людей? Якщо ви позитивно настроєні, ви заряджені, у вас хороші емоції, ви енергійні, то це дає результат навіть
якщо у вас поганий, ну, не знаю, не той вигляд, так, не те місце і так далі. Якщо у вас спруть емоції, якщо у вас вогонь в очах, як правило, ці люди дуже швидко роблять результат. Інші кажуть, ну, я не знаю, що, я нічого не поняв, ну, ти настільки мені це от, енергію передаєш, що мені цікаво. Я йду за тобою, я піду, окей, піду розбиратися. Ваш емоційний настрій дуже важливо. Ваша направленість думок. Що це означає? Ви знаєте, куди ви йдете. Оце якраз направленість думок, це те, що ми говорили про бізнес-план. Бізнес-план на 5 років. Оцю стратегію, цю дорогу, яка в вас має бути на 100% в голові. Ви маєте чудово знати, що ви людині пропонуєте, який шлях, який результат, яка кінцева точка призначення, куди ми рухаємося, куди ви рухаєтеся і куди ви хочете. Уявіть собі, що ви їдете на якомусь автомобілі і ви кажете, давай, сідай, попутників, да? Підбираєте попутників, я їду кудись в хороше місце. Та люди в першу чергу дивляться, що у вас ви такий позитивний, хороший настрій, все супер, ви їдете кудись. Люди кажуть, добре, ми підсадимо, але далі вони кажуть, окей, а куди ми їдемо? І ви маєте знати, ви маєте їм продати місце, куди ви їдете. Це наступне, ваша направленість думок. І третє, ваші результати та результати інших людей. Тому це дуже важливо, щоб ви мали результат. Йдуть тільки за тими людьми, які мають результати. Якщо ти 5 років сидиш на місці і в тебе результатів нуль, ти нікому не цікавий. Ну, ніхто не хоче з тобою працювати. І, як правило, якщо в тебе немає результату, ну, якщо немає результату, це в одному випадку, якщо людина не робить. Не робить. Або результат якийсь вимагається від себе невідомо який. Якщо невідомо який результат, ну, то зрозуміло, що ти будеш незадоволений. Тобто, результат повинен бути. Шукайте результати в тому, що ви робите. Він буде для різних людей по-різному. Або результати інших людей, ваших менеджерів і так далі. Добре, поїхали далі. Це не чарівний метод. 20 дзвінків, 5 зустрічей, один партнер в команді. Наша ціль, що ми хочемо досягнути? Звести до мінімуму помилки новачків під час проведення презентації. Тобто, щоб помилок було мінімум, якомога менше. Наступне. Допомогти новачкам проводити зустрічі з першого дня в бізнесі. Хай буде, ладно, не з першого дня, з першого тижня в бізнесі. Щоб новачок, людина, яка прийшла, вже за тиждень могла почати проводити, тренуватися сама. Не затрачати велику кількість енергії на проведення презентації. Ну, пам'ятаєте, як ми це робили раніше, да? Що ти три зустрічі проводив в день, і ти потім ледве ходив. Та зараз ми це значно спрощено, значно. Ефективно і просто навчати проведенню презентації новачків, показати кандидатам приклад простих дій. Чим швидше ми хочемо зробити темп, тим простіше це все повинно бути. Добре, поїхали далі. Перша частина презентації – робочий листок. Добре, напишіть в чаті, будь ласка, плюсики, ті, хто знають, що таке робочий листок, аналіз потенціалу, хто його використовує, і мінус той, хто не знає, що це таке є. Напишіть, будь ласка, в чаті, активніше. Так, Роман знає, Валентин знає. Далі, колеги. Хто використовує аналіз потенціалу, хто знає, що це таке є? Хто не знає, мінус, будь ласка. Володимир Бучко знає, добре. Далі. Катерина знає, Роман знає. Супер, добре, всі знають. Окей. Для чого нам аналіз потенціалу?
Для того, щоб ми, те, про що ми говорили, ті пункти, що ми говорили на минулому слайді. Наша задача, щоб це було максимально швидко. Наша задача, щоб це було максимально просто. Наша задача, щоб це дуже легко дублювалося. І щоб новачок, вміючи читати, а в нас населення України 100% вміє читати, міг через тиждень, навіть, можливо, навіть активний на наступний день, іти і це проводити з іншими людьми. А як це все відбувається? Ми зустрічаємося з людиною, садимо її збоку, робимо мінімальний розігрів, як справи, як доїхав, кава, чай, водичка, що будеш, як поживаєш. І кажемо наступне. Дивись, щоб ми не затягували, так, бо тому що я тобі маю до тебе одну пропозицію, ну, але не буду знати, не знаю наразі, чи це тобі підійде, чи ти мені підійдеш. Та, щоб це було максимально швидко і просто, давай зробимо, у мене таке є заготовка, маленький опитувальник. Я тобі зараз задам 4 запитання, ти мені на них відповіси, що ми будемо знати, що робити далі. Окей? Як правило, люди кажуть окей. Питання. Який середній дохід на місяць дозволяє тобі, перше питання, бути в безпеці і відчувати себе фінансово незалежною людиною? І варіанти відповіді. До 15 тисяч, до 30 тисяч, до 100 тисяч, понад 100 тисяч, інше. І тут вже для нас помітки. До кожного питання ми собі робимо помітки. Для того, щоб ставити галочки для себе в своїй голові. Якщо людина каже, там, наприклад, ну, до 15 тисяч, у мене зараз є 13500 зарплата, а я б хотів би 15. Да? Ну, тобто ми відчуваємо, ми розуміємо, що людини, напевно, мотивації не дуже є. Да? І є другий варіант. Людина каже, мені треба квартиру, тому що живу з батьками, вже не знаю, вже не можу. Мені треба машину, бо тому що я вже тими маршрутками не можу. Все, катастрофа. Да, у мене там діти підростають, мені треба багато грошей на них. У мене там, я собі, в мене список з 32 країн, де я маю в найближчі 5 років проїхати, а грошей немає. І мені треба там понад 100 тисяч, там до 100 тисяч. От, який варіант, як думаєте, який варіант більше нам цікавий? Більший варіант, який варіант, от, ситуації нам більше підходящі. Зрозуміло, що другий варіант, та? Тобто людина, яка багато хоче. От ми якраз шукаємо, які відверто, дійсно, серйозно багато хочуть, і вони готові щось для того робити. А чи готові, ми далі знаємо. Добре, окей, до 100 тисяч гривень, супер. На що в першу чергу ти потратиш ці гроші або будеш тратити? Покращення якості життя, гаджети, побутова техніка, ремонт, одяг, покупка нового автомобіля, покупка нового житла, розваги та подорожі, хобі, освіта дітей, допомога батькам, інше. Постав, будь ласка, галочки. І це можна обговорити. Да? Звичайно, що новачкові це можна, якщо який робить перший, другий раз, це можна і не обговорювати, який ще боїться задавати додаткові запитання. Але ви, як люди вже, які це роблять більше, обговорюйте це все. Да, ой, подорожі, да, подорожі. А куди ти би хотів би поїхати? Назви мені 5 країн, які би ти би хотів би на першу чергу відвідати. Хочеш автомобіль? Добре, який хочеш автомобіль? Чим тобі твоя копійка не підходить? Що тобі хочеться більше? Житло, добре. Окей, яке житло? Де житло? Що це має бути? Освіта дітей, супер, де, як? Це все можна розпитувати додатково. Добре. А тепер скажи мені відверто. Да, серйозно, я дуже серйозно тебе питаю. Чи можеш ти вийти на такий дохід протягом 1-2 років і при цьому отримати більше вільного часу, займаючись тим, чим ти займаєшся зараз? Так, ні. Так, дехто скаже так, але більшість людей, як правило, каже ні. Тому що наші бажання завжди є більші за наші можливості. Окей, чи хотів би ти дізнатись про те, яким чином ти можеш досягнути подібних доходів, затрачаючи на перших порах 8-10 годин на тиждень? Це я чисто серйозно до тебе говорю. Ну і так або ні. Що тут людина може сказати ні? Може сказати та людина, яка не хоче нічого робити. Ну, тобто не хоче, нема в неї мотивації. Він то каже, ну да, хочу. Та якби, ну хочу і що. Хотіть не вредно. Да, тобто людина, яка готова, да, тут ми вже бачимо, що він готовий щось послухати. І тут є, уважно слухайте відповіді. Знаєте, це як в цьому,
в американських фільмах. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас, да? Тому, якщо ми людину розпитуємо, це все буде для вас додаткові козирі. Потім, що ми навіть другий, третій раз, коли будемо з людиною десь там, можливо, з часом спілкуватися, ми знаємо вже, на які точки давити. Тому ці всі аналізи потенціалу, ви їх собі зберігайте, занотовуйте, да, що яка людина хоче. Тому що він, навіть якщо зараз відмовиться, пройде півроку, ви його можете знов до нього подзвонити і сказати: друже, ну що, ти вже купив ту свою машину, яку ти там хотів? Чи ти вже там багато наскладав на свою квартиру? Як правило, за півроку, за рік в людей не особливо щось міняється. І через рік часу в нього вже може бути набагато інакша мотивація, ніж зразу. У вас всього один рот і два вуха. Використовуйте їх пропорційно. Не три, а два. Ой, закінчується время. Через 10 хвилин будемо перезаходити. Добре, використовуйте їх пропорційно. Тобто означає, що треба більше слухати, ніж говорити. Це перша частина. Друга частина. Друга частина презентації. Робочий листок. Точніше, відео. Показуємо відео. Да, бачите, я сьогодні робив презентацію і трошки помилками. Потім виправлю. Друга частина презентації – відео. Після того, як він сказав «так, мені цікаво», кажемо: добре, дивись, щоб я тобі зараз багато не малював, не розказував, не показував і так далі, я тобі зараз покажу одне або два, то вже по ситуації, як вам зручніше, покажу зараз тобі відео, ролик, де буде розказуватися про компанію, її історія, чим ми займаємося, що ми робимо, нашу пропозицію, а потім я тебе запитаю, що ти про це думаєш. Ще собі можете як додаток, да? Виберіть від 3 до 5 основних факторів успіху вашої компанії чи вашого бізнесу. Чому ви тут? Дізнавшись, про які людина може сказати: так, з такою пропозицією я можу досягнути успіху. Наприклад, після відео ви можете сказати: дивись, основна мотивація для мене – німецький партнер, компанія, яка має величезні, галузь, яка має величезні перспективи в Україні. Наприклад, реформи, які зараз в країні проводяться, вільний графік, робота на себе, бізнес. Ну, тобто, наприклад, такі варіанти для себе можете сказати. Окей. Людина подивилася відео, після цього кажемо. Переходимо до третьої частини. Так, третя частина презентації. Робочий листок, частина 2, з другої сторони. Скажи мені, будь ласка, по шкалі від 1 до 10, наскільки тобі цікава дана інформація, з якою ти щойно познайомився? 1 – зовсім не цікаво, 10 – дуже цікаво. Наступне. Що в нашій пропозиції вас зацікавило найбільше? Бути першим на ринку і отримувати великі доходи в партнерстві з компанією. Гнучка організація робочого часу. Можливість зробити кар'єру, яка залежить тільки від вас. Можливість будувати міжнародний бізнес. Можливість проходити міжнародне навчання за рахунок компанії. Можливість вести бізнес паралельно з іншою діяльністю. І тут те ж саме питання, як було питання до другого. Можете випитувати. Якщо він, наприклад, відзначив: гнучка організація робочого часу. Добре. Ну, окей, а чому це для тебе таке важливо? Ти маєш зараз на своїй роботі гнучку організацію робочого часу чи ні? Добре. Ти вже працюєш на своїй роботі 12 років. Тобі підходило 12 років мати не гнучку, а ти зараз хочеш. Наскільки ти хочеш зараз мати гнучку? Гнучкий графік. Можливість вести, зробити свій бізнес. Добре. Наскільки це для тебе важливо? Наскільки ти вже про це думаєш? Чи дійсно ти хочеш той бізнес? Ну, тобто, уточнюючи, такі підсилюючі питання. Підсилюючі. Добре, якщо ти далі нічого не будеш робити, а просто будеш собі так працювати, як ти зараз працюєш, яка ймовірність, що ти той бізнес відкриєш? Підсилюючі питання. Добре, і наступне питання. Коли ти готовий стартувати і почати отримувати доходи, при умові, що ти отримуєш відповіді на всі запитання, і тебе все влаштує? І тут відповіді в найближчі 3 дні, протягом тижня, протягом місяця, інше. Ну, мене цікавлять люди, які кажуть протягом найближчі 3 дні або протягом тижня. Все, що далі, я кажу: окей, добре, якщо ти кажеш через 2 місяці, поговоримо через 2 місяці. Через місяць, поговоримо через місяць.
Все. Тобто, ну, станом на зараз він якби стартувати не буде. Ось так. Добре. Питання по першій оцій зустрічі, першій частині першої зустрічі, презентаційний листок. Чи є якісь запитання? Пишіть в чат. Пишіть в чат, а ми пішли далі. Отож, підсумовуємо робочий листок. Наша ціль, та оцей, до речі, листок теж можна собі роздрукувати і показувати людям. Наша ціль – допомогти тобі збільшити доходи в 2-3 рази протягом наступних 12-18 місяців. Це моя ціль. Хто може досягнути успіху з нами? Перше. Ті, хто зможе знайти серед своїх знайомих. Та, що потрібно зробити? Треба знайти серед своїх знайомих амбіційних людей, працелюбних людей, успішних, тих, кого можуть звільнити, працюючих на себе, бажаючих збільшити свої доходи, тих, хто не задоволений своєю роботою або становищем на даній роботі. От якщо взагалі з твого всього оточення, всіх людей, яких ти знаєш, яких ти маєш в телефоні, ти можеш знайти таких людей, я думаю, що тобі це мало би получитися. І другий пункт – ті, хто зможе показати своїм знайомим нашу відеопропозицію. Три перші кроки для збільшення доходів з нами. Що тобі треба зробити? Які три перші кроки? Перше. Це ви вже знаєте, та, з нашої системи 10 кроків. Перше. Підпишіть договір співпраці. Друге. Станьте клієнтом. Активуйтеся. Третє. Підключіться до нашої унікальної системи навчання, яка складає 7 пунктів. Три кроки. Самі перші. Питання по цьому? Бачу, що питань немає. Поїхали далі. Представлення варіантів подальших дій. Там було, відзнаєш, будь ласка, від 1 до 10, наскільки тобі цікава дана пропозиція. Отож, якщо оцінка від 1 до 6, наше завдання – зберегти відносини для того, щоб взяти рекомендації, пропонувати продукти та бізнес на більш пізньому етапі. Тобто це має бути так. Ну ти взагалі, я бачу, дурний. Як ти того можеш не розуміти? Більше тебе знати не хочу, видаляю твій телефон і взагалі йди звідси. Перший варіант. Да? Ну, нам реально так може думатися, да? Бо як може це не... Ну, це ж настільки крута пропозиція, настільки крута в нас, не знаю, ідея, як це можна не бачити і не розуміти, ну, але тим не менше. Да? Більшість людей, на жаль, цього не бачить. Тому наше завдання – зберегти відносини, попрощатися на хорошій ноті. Другий пункт. Оцінка від 7 до 10, ну або ще від 6 там може бути. Ну, то таке. 6, щоб ви розуміли. 6, ну, людина може багато ще не розуміти, тому вона може трошки меншу оцінку ставити. Ну, якщо він ставить 3, 2, 4, 1, це однозначно до побачення. Ну, тобто, однозначно треба завершувати. Ну, тобто, не пхати далі. Не пхати, не тиснути на людину в жодному разі. Тому що будете тиснути, він... Ну, на тому етапі, да, чуть-чуть підштовхнути можна на етапі, вже коли він вже має приймати рішення, наприклад, після консультації. Там можна вже йому більш так активно пропонувати і активно давати, щоб він рішення приймав. Ну, на даному етапі, якщо ти тільки йому запропонував співпрацю, показав ролик, а він вже зараз хитається, ну, то ясно, що далі він буде хитатися ще більше. Оцінка від 7 до 10. Переходьте до заповнення фінансового аналізу та підключення до системи навчання. Мені потрібно подумати. Якщо з самого початку, ще на першій зустрічі, людина каже, що їй потрібно подумати, ми тут можемо використати один такий хитрий момент. Ми можемо запропонувати цій людині якусь книжку. Давай я тобі дам от книжку, наприклад, ти йдеш, що собі почитай. Можна мати, у нас є якісь певні такі невеличкі книжки. Іди почитай, прийдеш на другий раз, подумаєш і одразу книжку віддасиш. Можна дати, наприклад, якісь тренінги подивитися якісь додаткові ролики про компанію. І можна організувати зустріч зі спонсором, з керівником, з менеджером.
Можна сказати, дивись, я тебе хочу познайомити, давай ще раз про це поговоримо, я тебе хочу познайомити зі своїм менеджером, він дуже успішний, він багато чого вже досяг, він багато чого знає, він зможе відповісти на всі твої запитання і так, щоб ти більше, менше сумнівався. Друзі, менше однієї хвилини нас зараз роз'єднає, ми зараз, як роз'єднає, заходимо по тій самій силці, окей? Щоб ми могли продовжити, ще є кілька слайдів. Тому от така от є хитрість маленька, як опрацювання заперечення, мені треба подумати, чи такої ситуації, що людина хоче ти подумати. Поїхали далі. Чому ми рекомендуємо активно використовувати інструменти для презентації бізнесу? Це просто. Може повторити будь-хто. Дуже важливо, щоб була проста система. Це швидко, може навчитися будь-хто.